Отже, друзі, фінальний поєдинок у вазі до 82 кілограмів. Іван Чмир. І в синьому трико Іван Лях, його опонент. Обидва борця представляють Закарпатську область, і Іван Чмир, і Іван Лях тренуються під керівництвом Івана Івановича Кукушкіна. Обидва молоді хлопці. Івану Чмиру буде 20 років, а Івану Ляху 18. І бачимо, що він пройшов до фіналу. Вчора переміг Іван Лях в півфіналі Григорія Якубішина, який щойно впевнено здобув бронзу, ви бачили. Тому у цього хлопця теж є сила, є техніка, є бажання, як ми бачимо. І він бореться, незважаючи на те, що є молодшим за свого друга по килиму. Але зараз хлопці змагаються за звання чемпіона України. Це, безумовно, успіх Закарпатської школи. Респект Івану Івановичу Кукушкіну, респект, і хочеться подякувати Євгенію Петрову, який також є секретарем змагань, який багато робить теж в Ужгороді сьогодні. Ну, ці хлопці представляють Мукачево, вони тренуються там разом з Сергієм Козубом, Юрієм Шкрюбою, Дмитром Гордобєєм, Русланом Кудринцем. Там велика команда серйозних борців. І, звісно, хлопці прогресують. Взагалі закарпатці вирізняє, так конкретно по закарпатцям, витривалість, сила. Вони всі сильні, гори допомагають, гори зобов'язують, гори дають друге дихання наші Карпати. І, звісно, професійна робота Івана Івановича Кукушкіна також дає свій результат, це важливо. Тому хочеться подякувати дійсно Івану Івановичу Кукушкіну, Олександру Цифринцю, який також спрацює з Олегом Халіловим. Перший наставник. Тому є спеціалісти, які люблять боротьбу і які вкладають душу в наших хлопців. Вони є не лише, звісно, в Закарпатті, але зараз, оскільки два хлопці представляють закарпатську школу, хочеться про це сказати. Не можу не згадати і фундатора боротьби в Тячівському районі. Сьогодні там активно боротьба греко-римська розвивається на підйомі світлої пам'яті Йосипа Юрійовича Болдижара, хочу згадати, тому що ця людина також дуже багато зробила для розвитку боротьби. Прекрасний спеціаліст, чудова людина і справжній педагог. Під його керівництвом починали працювати і Євген Поковба, і Роман Довгий, учасники, до речі, сьогоднішнього чемпіонату. Тому боротьбу на Закарпатті люблять. Хочу згадати і Василя Івановича Варгу. Справді теж людина, яка любить дітей, любить боротьбу. І, знаєте, їздили ми і в село, де працював Василь Степа. Також я був в тому залі. Тому боротьба сьогодні розвивається, і ми всі розуміємо, що на Закарпатті, от ми були, проводився чемпіонат України серед борців до 20 років, серед молоді в Тячеві, і ви це бачите. Ну, рівний перший період, 0-1. Борці зараз допомагають відновитися, друзі допомагають Івану Ляху відновити дихання. Іван Чмир також готовий до протистояння. Іван Чмир, бачимо, спокійно дихає. Ну і зараз завдання Івана – зрівняти рахунок і здобути звання чемпіона України у вазі до 82 кілограмів. Щиро дякуємо організаторам за прекрасне свято боротьби. Респект Олександру Ковальчуку, президенту Асоціації спортивної боротьби Рівненщини. Отже, другий період. Давайте подивимося за боротьбою наших хлопців. За наших фіналістів. Два борця із Закарпаття пробилися до фіналу, і вони борються дуже впевнено. Хочу, друзі, подякувати вам за вашу підтримку. Приємно, що онлайн-трансляції стали обов'язковими і регулярними під час національних чемпіонатів, і це дає змогу популяризувати нашу боротьбу. Нагадаю, що ми
іде вперед, от не бажає зараз. Просто легко, наче невимушено Іван Чмир підтискає. І зрозуміло, що за такої рівної ситуації він отримає свій бал, тому що Лях так непомітно, але починає відступати. І арбітр зустрічі, тренер Мар'яна Голубовського, який здобув звання чемпіона, його перший наставник Петро Коновальчук, дає бал Івану Чмиру. І зараз, звісно, буде партер. А враховуючи, ну, це та боротьба, як би так сказати, це тактика, от, за якою Іван Чмир працює. Справді, його дуже складно перебороти в стійці. Він дуже сильний. Бачите, як легко він катить. У нього сила, і партер – це його коронка. Тому тут Лях майже не захищається. Ну, напевно, знає, можливо, що з Чмирем стояти складно. Ну, і Рамазан Пашаєв не вистояв, вибачте, який зараз здобув звання виборів бронзу чемпіонату України. Тому, звісно, хотілося б бачити від Івана Чмира і прийоми в стійці. Тоді взагалі було б супер, і ми, до речі, про це з ним говорили. Бачите, тримається за ребро, за бік, тому захват був настільки сильним, що хоч би не сталося травми. Дуже сильний захват і десь зазнав травми. Зараз Іван Лях, лікар допомагає йому заморозити це ребро. Поєдинок за звання чемпіона. Він спокійно проходить. За рахунок накатів Іван Чмир впевнено виходить вперед. І я вам скажу, що Іван Лях, він молодець. Ми зараз на повторі побачимо, бо дивіться, ну легко. Там просто біль або травма далася в знаки і просто позбавила можливості. І бачимо, як від болю скривився Іван Лях. Тому ви все побачили самі в повторі. Давайте ми ще раз зараз подивимося. 5-1 і хвилина 30 залишається до закінчення фіналу. Іван Чмир за рахунок відмінної роботи в партері вийшов вперед. І тепер його завдання не відступати, тримати центр, що він і буде робити грамотно. Що би хотілося побажати Івану Ляху? Івану Ляху хочу побажати щиро дійсно працювати. Симпатичний хлопець, йому 18. І у нього ще є час. Тому... можливо, через рік він зможе покращити результати, здобути звання чемпіона. Давайте так подумаємо про це і, можливо, наші думки справдяться. Щиро хочеться подякувати тренерам за їхню працю. Сьогодні в час війни тренери виконують свою справу, тренують дітей, тренують наших хлопців, допомагають хлопцям не зупинятися, не залишати тренування. Це дуже важливо, це місія. Тренерство – це місія, і діти тренуються, діти прогресують, і це важливо. Іван Лях поступається, він все одно, бачимо, старається щось робити, він не дивиться на час, його захоплює процес. Тому якщо Іван буде продовжувати тренуватися, працювати над фізичною силою, над майстерністю, у нього є майбутнє, спортивне майбутнє. Заключні секунди. Заключні секунди, і вони швидко збігають. І Іван Чмир, друзі, в цьому фіналі здобуває перемогу і стає чемпіоном України серед молоді у вазі до 82 кілограмів. Вітаємо! Вітаємо Івана Чмира. Вітаємо його маму Анну, вітаємо його тата Ярослава і вітаємо Івана Івановича Кукушкіна, який є тренером і хрещеним татом Івана Чмиря. Ще раз на повторі бачимо відмінну роботу в партері, як легко катить Іван Чмир, і травма, ми бачили, не дозволила захищатись. Все чітко, це боротьба.